Але тема у нас підсумки. Давайте якось підсумуємо наші ранкові ефіри. Давайте підсумуємо трошки, але недовго. Трошки підсумували і ап, і знов Василь. Мені цікаво, що саме? Ну, от, кажи казуси, які були. Ні, що, не казуси, Юр. Я от хочу, власне, до тебе звернутися. Давай. Як поціновувача найбільшого казусу українського футболу, я маю на увазі Київське Динамо. Ну, щось ти нам розкажи про Київське Динамо. Як для тебе твій улюблений клуб зіграв цього року, будь ласка? Є дуже така хороша річ. Матюкатися не можна. Ні, є просто така дуже хороша річ. Це дійсно мій улюблений клуб, але я не хочу відповідати на це запитання. Ні, дай. А чого? Тому що казуси. Я знаю, є така чудова річ, випив соку, пачку з'їчне. Я просто пишу пісню, тому якби... Яку ти пишеш пісню? Ну, фінальну пісню під «Ранок на трьох», ти що? Ага. Взагалі це буде гімн навіть нашого телеканалу. Добре, слухайте, от в рубриках, що кому з рубрик запам'яталося? Я зараз згадаю, по-перше, в Людоньки порадьте. Я ніколи не забув ту бабу, якою чоловік пішов на полювання, а вона купила на ту сушарку. Вона купила ту просто трошечки. По розмірам не. По розмірам не зійшлося. Ти, до речі, відслідково були б з того часу від неї якісь пости? Ну, а я ж там по прізвищах не дивлюся. Треба поцікавитися. Якщо ви є, якщо ви нас чуєте, відзовіться, типу, скажіть, що все нормально, все на позитиві. Так, можете написати на електронну адресу телеканалу «Першого Західного», сказати, що це для «Ранку на трьох» і нам передадуть. Все до цього окей, речі сохнуть. Не знаю, мені чомусь перше, що приходить в голову, це робопес. Як ви мене за нього бакланили, звісно. Я думаю, і зараз ми вийдемо в кінці. Це було смішно. А це робопес. Знаєте, чому це було смішно? Тому що це я це підготував. Скромність. Це мій, як кажуть, коньок. Ну і, звичайно, оці всі Максима, я як там... Парафія. Парафія, я як цей олень. Ви прокрили хрущ? Так. Сихівський спайдермен. Сихівський спайдер, господи. І що мені, знаєте, то не мені. Ні, мені цей момент запам'ятався, але мені про нього вже якби глядачі натякали. Каже, ну як так можна... 2 хвилини в ефірі, пам'ятаєш, як ми розсміялися з Максимом, а ти не знала, що. У нас аж сльози йшли. Мені подзвонили, кажуть, слухай, як то таке, каже, потратити 2 хвилини ефірного часу на ту поржач без слів. Просто на той момент не було реклами, тому... В нас можна все. От тому ми і ламаємо всі стереотипи, правда, хлопці? Так. І кажемо стоп шаблонам. Так, шаблони. Відіть геть. Ти дописав пісню вже? Так. Ну, я її заспіваю вже в кінці. В кінці? Так. Добре, дивися, мені. Ще казуси. Я так всім покажу глядачам. Ось суцільний казус. Оцей казус, яким сижу я. Це є підслужка, поясни людям. Підслужці, сидить режисер. Говорить по темі. Деколи там друге слово. А деколи нас режисер просто з почуттям гумору може піджартувати так, що... Бо деколи я вже замітив, що я видаю, от він каже, я на ходу видаю. І деколи я розумію, що то спочатку треба включати редактор. Та. Між вухом і між вухом. Ну чекай, режисер — це не редактор, так що перепрошую. Так, це режисер. Ні, то сам редактор. Він може зі мною піджартувати, а я можу це видати в ефір, знаєш. Так, до речі, давайте подякуємо нашому режисеру також. Ні, я думаю... Ілля Ківшик, спасибі тобі, що ти нас терпиш. Треба подякувати всій команді. Всі ті, хто нас знімають, всі ті, хто нас визвучують. Дякуємо вам. Я скажу більше, команда наших хлопців, це єдина, і дівчат, це єдина команда, яка порадувала Юру в цьому році. Ти про «Динамо» знов, так? Юром. Ти ще скажи, що біло-синій зробили заставку спеціально для мене. О, от де захований пес. Робопес. Я в рободюрі. Ну, як я вже казав про підслужку, мені підказують, що у нас є наступний гість. Він вже прийшов. Він з'явиться у нас. Ми сьогодні без рубрик говоримо, але ж одну рубрику все ж таки ми проведемо. Це рубрика «Шанс ТВ». Триває підсумковий, або як ми його називаємо, крайній ефір ранкового шоу «Ранок на трьох». Хеппі-нью-єрський, як підказує мені Максим, ще раз таке скажеш, і я вилию тобі каву в лице.
Хеппі Нью-Йоркський. Боже, який добрий Юра, ти розумієш? Отже, нам треба відпочити, я зрозуміла, хлопці. Так, ми ж підемо скоро на канікули. У нас постійна наша рубрика «Шанс ТВ», і у нас сьогодні є гості в цій рубриці. Еріка, ну давай розказуй, ти дуже любиш розказувати про всіх гостей. Я би сказала, що в нас сьогодні справжній марафон гостей. І наступну гостю мені приємно оголошувати, тому що я її дуже добре знаю. Це чудова співачка Мар'яна Ільків, Овлески. Привіт тобі, доброго ранку. Доброго ранку, привіт, хлопці. Я хочу всіх привітати. З чим? З тим, що це вже, скажімо так, ми виходимо на фінішну пряму. Привітати усіх телеглядачів Першого Західного. Побажати всім просто класного і вдалого ранку. Дякую. Тут така фішка, що ми хотіли, оце, щоб ти привітала всіх в кінці, але ти почала з цього. А в кінці лише раз привітаю. Добре, ми в кінці запитаємо тебе, як ти зранку прокидаєшся? Переважно я зранку не прокидаюся, я зранку просто взлітаю, тому що останнім часом дуже багато справ, і будильник не встигає спрацьовувати, я переважно швидше нього встаю з ліжка. На корпоративах підкошуєш? Корпоратив, діти, все, як то, важка доля і так далі. Знаєш, то ти ж айворонок, насправді. Так, я не знаю. Я, напевно, скоріше все, я вже зомбі все-таки. Прекрасна українська птаха зомбі. Скарпатський. У котрій годині ти прокидаєшся? Ну, це зазвичай це 7.00. 7.00, так. Це нормально. Незалежно від того, що я можу там лягти спати у 3-й ночі, у 4-й ранку, оскільки роботи зараз справді дуже багато. Ну, це грудень. Не будемо давати всі секрети, чому. Так, це грудень, це зараз такий період, але коли робота приносить задоволення, ви, як ніхто, мабуть, це знаєте, які кожного ранку теж прокидаються дуже рано, розумієте, що це таке, що так. Просто задоволення прокидаєшся, що готує новий день. Мар'ян, подивись на Юру і зрозумій. І може треба відпочити. У нього друга клікуха щастя. У нас сьогодні тема ефіру підсумки, так? Підсумки року, що відбулося за цей рік? В тебе однозначно такі підсумки відбулися великим грандіозним сольним концертом. Ми тебе вітаємо з тим. Розкажи трошки докладніше. Дякую. Насправді рік був нелегкий. Нелегкий у всіх відношеннях, в роботі, там, скажімо, взагалі в принципі у змінах, оскільки цього року збулося моїх дві мрії. Це великий гарний сольний концерт у березні місяці, як підсумок моєї 10-літньої діяльності. І старт моєї школи офіційної Ільків School, мистецької школи Мар'яни Ільків. Звісно. З логікою все нормально. Офіційної, вона типу по документах, все там, податки. Так, все нормально. Якийсь там ФОП. Чому офіційний? Тому що перед тим у мене були, я просто викладала вокал, це були приватні уроки, лише вокалу. Зараз ми стартували вже, скажімо, з більш такими ширшими напрямками. Це є акторська майстерність, це є фортепіано, це є ще один додатковий вокал. І ще плануємо відкривати там багато різних напрямків, оскільки діти цікавляться. Діти дуже талановиті в нас, дуже гарні, ми їх дуже-дуже любимо. Скільки дітей в школі? Я так, школа, і в мене зразу, знаєш, там сотні. П'ять класів. Ну, на даний момент у нас більше 30 дітей, але оскільки це діти, які, скажімо, там ходять комплексно на вокал, на акторську майстерність, на фортепіано, о, ще в нас є урок гітари так само, де ходять дуже активні, до речі, дівчата почали ходити на уроки гітари і вже питаються за якісь ще духові інструменти, духові напрямки. Mm-hmm. Тому я не виключаю того, що все-таки може бути, що ми ще і але духові дівчата, напрямки. Духові інструменти? Ну, це дуже модно так, зараз. Я так розумію, що ти перед... як це, як вони що співають. Боже, як ще їх... Ну, не згадати. Ну, цей бенд дівчачий відомий такий, як вони? Spice Girl, я знаю. Тріо Мариночі. Добре, я згадаю. Буранські бабушки. Вилетіло мені з голови. Даха-браха? Ні. Супілочки. Супілочки. Даха-браха, жіночий бенд. Гура. Що мені підказує Ілля, я думаю. А, Даха-браха, це вона. Так думай деколи. Гура. Я все видаю. Добре, то таке, я згадаю. На чому ми зупинились? На школі. На школі. 30 дітей. Так, 30 дітей і підсумки, як 2016 року. Ну і це те, що в нас дуже гарне зараз. Ми знайшли собі дуже гарну хату, ми розширяємося, у нас багато планів, у нас стартують зараз нові проекти, у нас багато концертів, багато зйомок, нас запрошують, це дуже приємно, тому що це означає те, що ми ростемо, нам є куди стремитися, нам є місце, де будувати якісь плани і здійснювати просто свої мрії, втілювати в життя, чого і всім бажаю. Так, то скоро так буде, знаєш, закінчує ти на якусь музичну школу і думає, так, куди поступати, консерваторія чи Ільківську? Ільківську! Слухай, ну, а дивися,
ми ж з Максимом напрошувалися до тебе на акторську майстерність. Чого нас не взяли? Я, до речі, хочу більше того сказати, що в мене в школі зберігається мій такий... Це не талон. 0,7 акторські майстерності. У мене зберігається, власне, наша така планшетка невеличка, де написано, що Юрій Король та Максим хочуть записатися на уроки акторської майстерності. Я просто сьогодні, на жаль, забула взяти це як зразок того, що у нас вік абсолютно необмежений, що у нас просто... Що ми справді чекаємо всіх талановитих, захоплюючих, ініціативних дітей, батьків, дорослих, усіх запрошуємо. Ну як вік не обмежиться? Тобто що, і в 50, і в 60 років звісно можна до вас прийти і займатися? А, скажімо, може бути така ситуація, що жінка, навіть там, скажімо, вже такого солідного віку, захоче привітати свого чоловіка з ним народженням. Чому би це не зробити, не записати для чоловіка пісню, не відзняти відеокліп? Не, не сходити в інтим-магазин. Або, можливо, вона хотіла бути актрисою, а не стала. А не стала, а в 60 це... років думає все. А думає, пенсія є, що робити. Ні, але там треба як віддати належне, що спочатку приходиш на урок акторської майстерності, звичайно, починаєш з якої ролі правильно? Ялинка якоїсь. Ялинка, кущ. Декорація. Рухаєшся якісь предмети, вже потім тварини і потім вже людська мова. Зрозуміло. Скоро 2017 рік, це рік вогняного півня. І кажуть, що дуже такий сприятливий, в принципі, рік для роботи, для чогось нового, для якихось стартапів. Чи плануєш ти щось новенького такого, чого ти не робила до того, наприклад, в новому році? Я більше того скажу. Ще два дні назад тому я говорила, що я більше нічого робити не буду, тому що це насправді дуже складно. Я спочатку думала, як це добре, там бути керівником. Насправді це дуже складно. Це складно морально, тому що ти розумієш, що люди на тебе покладають надії, ти не маєш права просто їх підвести. І коли щось не йде не так, як тобі треба, і те, що від тебе просто не залежить, і ти розумієш, ти в будь-якому випадку мусиш знайти вихід ситуації, тоді розумієш всю серйозність цієї ситуації. Але планів, знову ж таки, про те з того, що я два дні тому говорила, що я не буду цього робити. Все-таки вже сьогодні в мене вже навіть намальовується наступний проект. І я думаю, що в 2017 році я, оскільки є за знаком дуже вогняний знак. А хто ти? Я є Овен, але я є... Вогонь, стихія. Угень! Так, тому я думаю, що все-таки мій характер цього року вже повинен себе проявити максимально гаряче, тому що, справді, якось з розгоном цього проєкту, який ми вже зараз будемо стартувати, в мене вже народжуються нові ідеї. Це означає те, що 17-й рік буде дуже активний, дуже такий плодотворний, так, і ясно, що на спілкування, на оточуючих людей, я думаю, що він теж буде дуже значно багатше. У нас є з Максимом одне спільне запитання, ми його готували. Слухай, тобі... Коли урок акторської майстерності? Ні. Марта? В Вівківському треба фізрука і трудовика? Ну, ми замислюємося над тим, що треба десь рухатися далі, відповідно, що напрямки розвивати. І оскільки наша Марта викладач акторської майстерності, також вносить такі свої ідеї, свої корективи. Тому, хлопці, Еріка, welcome to Ілкінс. Що мені придумаєте посаду? А мені вже починає подобатися ця, знаєш, ця маленька п'єска. Марта, трудовик і фізрук. Що за Марта? Я більше того скажу, що в нас в колективі, у нас 8 дівчат. Одна з них Марта? Одна з них Марта. А чому ми про неї згадуємо сьогодні вже втретє? Хто це? Ну, оскільки просто хлопці дуже явно набиваються на урок акторської майстерності. Ага. Але я хочу... Вона симпатична, я так підозрюю. У нас всі дівчата. Я, власне, до чого я вела, що у нас 8 дівчат, шановні телеглядачі, у нас просто модельна школа. Я вам гарантую, у нас всі дівчата модельна зовнішність, ріст 1,80 м. І у нас є один викладач гітари, Макс Кернер, такий дуже симпатичний теж чоловік. Один серед нас всіх, то тому запрошуємо до нас в гості і поповнити наші модельні ряди. Я вже так, бачу, особливо як... ми. Чуєш, я вже бачу, як десь подивився чоловік жінку передачу, що він такий, то певно піду на акторську майстерність. А я на гітару тоді. У нас і викладач фортепіано, теж дуже гарна дівчинка, і адміністратор, у нас всі дуже гарні дівчата. А скільки тобі якісь критерії відбору, тобто ти там, знаєш, там, працевлаштування, отже, там, 1,80 м, параметри, там, 90... Вміння грати на фортепіано не обов'язково. Я скажу... Де ти знаходиш таких працівників всіх красивих? Ну, мабуть, не мабуть, це, звісно, що це доля мені підкидає таких гарних, добрих людей, красивих людей, але насамперед, основний критерій, за яким, скажімо, я набираю викладачів, персонал в школу, це є любов до дітей. Це в першу чергу. Тому що, коли людина любить свою роботу, коли вона любить цих діток, які приходять
не завжди там, можливо, в настрої. Вони бувають дуже часто і розсіяні. Їх треба скеровувати в напрямок роботи, в напрямок уроку. Це повинна тільки любов перемагати такі речі. Тому насамперед, це основний, скажімо, наш такий пункт, це є любов до дітей, розуміння. Розуміння, що інколи дитина, я кажу, справді, може прийти не в настрої, з нею просто треба поговорити. Як пройшло в школі час, як відбулися уроки, а чому там якусь там оцінку, можливо, нижче поставили. Тобто вникнути в життя дитини. І тоді все стає значно простіше. І сам не завжди приходиш в хорошому настрої, втомлений на роботу, буває різне. Але діти, як вони розряджають? Вони, це такий обмін енергетикою, люди, що це, навіть якщо почати такою професією займатися 60 років, це можна на 30 років себе легко почувати. Я вам скажу, просто я би однозначно свою дочку би віддав Вільки в школу, але є одне але. У мене мама завуч в Крушельницьку. Поки без варіантів. Поки мама працює туди. Добре, давай так, рухаємося далі. Був концерт, в тебе є живий запис того концерту. Так. І ми його зараз що зробимо? Переглянемо. Потанцюємо всі, потанцюємо всі. Я бажання загадала бути тільки з ним. Він для мене став єдиним щастям золотим. Тепер люблю його всім серцем, подихом. Бо він заволодів так легко серником моїм. Милий коханий мій, я знаю, це ти. Милий коханий мій, до мене прийди. Милий коханий мій, я знаю, це ти. Бо кращого від тебе мені не знає. Чи святи, мить, коли його нема, весь світ не мов пустий, а я за ним хочу безодню, хоч на край землі, молитвами до неба линуть мрії мої. Слухайте, тут же такі речі піднімаються поза ефіром теми. Хто що буде пити, коротше? Я просто хочу сказати, що дуже класно, коли тебе оточують кльові друзі, такі як ви. Кожну з вас люблю, поважаю, ціную і безмежно вдячна долі, що в мене є отакі от люди кльові. Що я просто можу позити в будь-який час, дня і ночі, і там про щось пожалітися чи просто поговорити. Тебе завжди вислухають і не подумають, що ти якийсь не такий. Але тільки не між 7.15 і 8.45. 45, то, що прям не візьмеш. І в неділю теж ми з Юрком в церкві.
Так, Боже, говорити би могли ще довго і нудно, як то кажуть, і весело, але дуже мало в нас ефірного часу, тому, напевно, якісь твої такі, все ж таки, в кінці побажання телеглядачам Першого Західного, ну і нам можна трішки. Я в першу чергу та почну з вас, щоб ви от ніколи не втрачали свого такого ентузіазму, такого позитиву. І те, що от я як гість сижу в студії, надзвичайно комфортно. Надзвичайно комфортно, я бажаю цього не втрачати. Гарних вам гостей в студії, гарних ефірів, щасливих ефірів, розширення, продовження. І телеглядачам я хочу побажати, звісно, щоб 2017 рік був значно мирніший. Все-таки я вірю, що цей мир настане, і люди будуть добріші, люди будуть щиріші. Я бажаю щирості усім. Я бажаю, щоб кожен, хто у 2017 році щось собі задумав, що йому обов'язково збулося. Нехай Божа ласка, Боже благословення буде завжди над вами, над вашим домом, над вашою сім'єю, щоб всі ваші мрії, плани завжди збувалися. Добра, миру, кохання. Люблю вас. Мені вже здається, що ми можемо не прощатися сьогодні. В свою чергу, ми є як патологічний колектив у собі фізрука, трудовика і вчительки математики. Побажаємо. Ви ж закінчили математичну школу, так, але я математики не навчу. То музична школа там то не принципово. Вітаємо, бажаємо, щоб любі твої починання завершувалися і завершилися позитивно. Дякую. І завжди разом з Першим Західним. А як? То без спорів я не буду. Та. Друзі, це Ранок на трьох. Ми скоро будемо повертатися до вас, підводити підсумки. А зараз ще раз аплодуємо. У нас була Маріанна. З Новим роком! З Новим роком, каже вона. А ми кажемо, що дуже скоро до вас повернемо. Дочекайтесь.